Запоріжець Павло Воскобойніков каже, на велосипеді їздить з дитинства і зараз використовує його як повсякденний транспорт. Аби продемонструвати свій спосіб життя та підтримати створення велоінфраструктури в Запоріжжі, хлопець взяв участь у велодні. Я кожного року беру участь у реальному велодні, а в зв'язку з тим, що на даний момент у нас карантин, також хотілося підтримати цю акцію. Підіймав я, підіймав мій син. Хоча йому 5 років, але він вже старається, вже розуміє, що йому потрібна велоінфраструктура, тому навіть він був зацікавлений. За словами організаторів, аби взяти участь в заході, потрібно було зняти коротке горизонтальне відео до 20 секунд з велосипедом, викласти його у соціальну мережу Facebook або Instagram з хештегом ZP Bike Day Challenge 2020 та передати ініціативу двом друзям. Цю челенджу хоч і віртуально, але так само показати всім, що не дивлячись ні на що, велосипедисти зберігають активність, їздять на велосипедах або там на роботу, або куди завгодно з будь-яких цілей. А шляхом зняття короткого 20-секундного відео з хештегом ZP Bike Day Challenge 2020, в якому вони мають показати щось з велосипедом, або як це традиція велодня – підняти велосипед над головою. Наразі прийом відео вже завершено. Станом на 26 травня у заході взяло участь більше 50 учасників. За словами виконавчої директорки громадської організації «Спільно Хаб» Гани Дворної, до 31 травня всі відео хочуть об'єднати у невеличкий ролик. Ми хочемо об'єднати ці відео у спільне відео для того, аби показати, для кого потрібно будувати велосипедну інфраструктуру, для кого потрібно забезпечувати безпеку і, власне, кому вона потрібна в Запоріжжі, і з тих, хто потенційно хотів би приїхати в Запоріжжі як на велодень, так і в туристичних цілях або в цілях дозвілля. Не буде призових місць в плані там перше, друге, третє. Для всіх охочих, звісно, якщо буде така можливість, то ми через наших партнерів веломагазини поширимо світловідбивача. 31 травня о 12-й годині відбудеться презентація спільного відео. Його можна буде побачити на запорізькій сторінці велодня у Фейсбуці та Інстаграмі. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.